це пілотний проєкт, який затверджений постановою Кабінету міністрів 25 квітня 2012 року номер 340 про реалізацію даного пілотного проєкту та регулювання цін на лікарські засоби хворим з підвищеним артеріальним тиском. Значить, визначено перелік препаратів, 7 найменувань за хімічною назвою, а до нього йде різні препарати, які мають хімічну складову, на які встановлені референтні ціни наказами Міністерства охорони здоров'я, які були розраховані відповідно до норм, які були встановлені тими чи іншими наказовими частинами. Що таке референтна ціна? Це ціна, яка встановлена державою по цих найменуваннях і буде відшкодовуватися аптечній мережі за отоварення пільгових рецептів, які будуть виписуватися даній категорії населення. Таких осіб за складеним списком, так як було вказано, період складання реєстру, але ми не можемо назвати його поки що реєстром, це список осіб з підвищеною артеріальною гіпертензією, яких є в області більше 300 тисяч, трошки більше 300 тисяч. Зараз гіпертонічна хвороба не входила в список нозології, по яким відшкодовували пільгові рецепти. Тобто особи, які мали дану хворобу, вони самі закуповували собі медикаменти, які були приписані лікарям відповідної категорії або лікаря, до якого зверталися наші пацієнти. А зараз, якщо цей пілотний проєкт буде реалізований, тобто вони будуть включені в перелік пільгових категорій, по встановленій ціні буде йти відшкодування пільгових рецептів на закупівлю даних медичних препаратів. А є постанова Кабінету міністрів номер 1303, в якій наведено перелік хвороб і перелік осіб, які відносяться до пільгової категорії і яким відшкодовуються ці рецепти. Це і онкологічні захворювання, і гіпофізарний нанізм, туберкульоз і так далі, і так далі. Тобто є перелік цих. Але гіпертонічна хвороба в цей перелік не входила. Зараз реалізацію цього пілотного проєкту, ця категорія населення, якщо він буде реалізований, буде відноситися до пільгової категорії населення, які будуть відшкодовуватися не повна вартість медичного препарату, а іменно ціна ця референтна, яка визначена наказовою частиною Міністерства охорони здоров'я і розроблена відповідно до формули розрахунку на цю ціну. Зараз за етапністю реалізації даного пілотного проєкту до 1 вересня Міністерство охорони здоров'я спільно з Міністерством фінансів має запропонувати внесення змін до Закону України про державний бюджет на 2012 рік і вишукати ці кошти з метою відшкодування цих ліків. Надіюся, що якщо це так буде, то дивлячись за переліком медичних препаратів, які будуть відшкодовуватися, то вартість таких медикаментів за певною назвою буде коливатися відшкодування від 52 гривень, тобто до 52 гривень, починаючи з 2 гривень, я так скажу. Тобто все буде залежати від вартості виписаного медикамента, який буде призначений тому чи іншому пацієнту. Цими же нормативними документами визначено і перелік лікарських посад, які мають право виписувати, в тому числі і сімейний лікар. І визначено, що має бути форма номер 1 рецепту і ніякий інший бланк. І згідно цього рецепту аптечна мережа, яка буде визначена найкращою по доступності пацієнта, яка буде визначена найкращою за найнижчою ціною, тобто найнижчу буде накладати націнку і так далі, торговельну націнку, ті аптеки будуть утоварювати ці пільгові рецепти. Але це ще є робота, яку треба провести і таким чином реалізувати даний пілотний проєкт при наявності бюджетних коштів. Це по розташуванню, це може бути, у нас і зараз є напрацьований механізм відшкодування пільгових рецептів, це в кожному районі є певна аптека, яка може бути в великих районах і 2, і 3, яка розташована географічно і більш доступна до населення. Тобто, наприклад, у Тячеві це можуть бути 2-3 аптеки, у Мукачеві одна. Тобто це вже для нас не є новий механізм відшкодування пільгових рецептів, бо ми вже їх відшкодовуємо у тій категорії населення, яка відноситься до категорії пільгової. Сказати, який буде механізм, чи буде розраховано по можливості наявна сума для відшкодування цих рецептів, чи воно буде йти як субвенція державного бюджету місцевим бюджетам і буде визначений розпорядник коштів на місцях, який буде відшкодовувати аптечні мережі, чи це буде механізм закупівлі на рівні держави
і воно буде відшкодовуватися, ми будемо отримувати ці пільгові медикаменти. Але дивлячись на ту ситуацію, яка визначена в нормативних документах, це все-таки має бути субвенція, яка буде передана з державного бюджету місцевим для відшкодування аптечних мережі. Раз будуть виписуватися рецепти, то ні в якому разі не може бути закупівлі на рівні держави, а це буде йти субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом для відшкодування пільгових категорій через аптечну мережу. Лікар буде виписувати ту кількість медичних препаратів, які потребує пацієнт в залежності від тяжкості хвороби. Це може бути і 2 рецепти на рік, може бути 3-5. Тобто, якщо держава бере на себе порядок відшкодування, то від потреби пацієнта і буде відшкодовуватися даний медикамент.